Словниковий диктант 38. Запишемо слова під диктовку, визначимо число іменника та позначимо закінчення. Розпочинаємо. Жайворонок. Жайворонок. Перепілка. Перепілка. Тюль. Тюль. Шампунь. Шампунь. Муха. Муха. Київ. Київ. Карпати. Карпати. Печі. Печі. Імена. Імена. Черешня. Черешня. Тополі. Тополі. Мор. Мор. Гаї. Гаї. Долини. Долини. Золото. Золото. Перевіряємо диктант. Нагадую, у іменників треба визначити число та позначити закінчення. Жайворонок. Перепілка. Тюль. Шампунь, муха, Київ, Карпати, печі, імена, черешня, тополі, мор, гаї. Долини, золото.